Відродження шовкового шляху, точніше, переродження і збільшення його потужностей. Азербайджан вже завершує будівництво залізничної гілки до Грузії і у перспективі розтягти її за двома напрямками: один до Ірану, інший на захід до України, а далі на Європу. Київ долучиться до проекту. Проте судячи, зі слів представників нашої делегації, уряд не готовий розкошелитися на транспортне сполучення. Утім, здатен підсобити з оновленням рухомого складу. Свого часу вітчизняні потяги успішно зайшли у сусідній Туркменістан. Інший напрямок потенційної співпраці також транспорт. Повітряний. Одним із… Найбільш перспективних проєктів є постачання до Азербайджану українських транспортних літаків ан 178 і в майбутньому спільне виробництво цих літаків, в тому числі і на території Азербайджану. Та чи не головна домовленість енергетична? Чого власне всі очікували, оскільки Азербайджан для України традиційно асоціюється з нафтовим і газовим потенціалом? Про щось наднове під час зустрічі Порошенка з Алієвим, утім, не йшлося на порядку. Денному рестарт проекту Одеса Броди. Розвивати його намагалися ще за часів правління Леоніда Кучми і Алієва Старшого. Однак чорне золото в наших трубах не стільки бігло, скільки трошки крапало. Азербайджан постачає на європейські ринки дуже великі обсяги нафти. Крім того, ми виконуємо значну транзитну роль. Відновлення проекту Одеса Броди створить гарні можливості у трикутнику між Каспійським, Чорним та Балтійським морями. Примітно, що за день до візиту Порошенка у Баку побував міністр закордонних справ Росії, зустрічаючи гостя, президент Азербайджану неодноразово дякував Москві, зокрема Путіну, за теплі і міцні відносини. І навіть резюмував з федерацією. Немає нагальних тем для діалогу. Основне завдання укріплювати і примножувати здобуте від політики до економіки.